Почнемо із останніх новин доби. Рано вранці ворог з акваторії Азовського моря випустив по Україні 3 калібри. 2 крилаті ракети сили ППО збили на Київщині. На жаль, одна з підбитих ракет долетіла до землі і пошкодила 6 багатоповерхівок. Вибиті вікна, балкони, двері, посічені покрівлі та фасади будинків. Ушкоджень також зазнали 35 приватних обійсть, 2 з них зруйновані повністю. Відчутно зачепило ще й АЗС, 2 лікарні, державну та приватну, та адміністративні будівлі. 2 людей поранило, на щастя, легко, і від госпіталізації вони відмовились. Росіяни сьогодні вдень вчергове атакували Харків КАБами. Є загиблі і поранені серед цивільних. Відомо про влучання в житловий будинок та дитячий навчальний заклад. Внаслідок удару відсутнє енергопостачання приблизно в половині міста. Зупинився метрополітен, наземний електротранспорт. І зранку в Харкові завершилися рятувальні роботи на місці вчорашнього російського удару по 5-поверхівці. Працювали понад 100 ДСНСників та 24 одиниці техніки. Від цієї нахабної атаки загинули 2 людини, ще понад 50 постраждало. Серед травмованих 3 дітей, дівчатка віком 12, 13 та 17 років. З'явилися супутникові знімки, які підтверджують знищення складу шахедів у Краснодарському краї. В ніч на 21 червня вдалося знищити місця зберігання іранських дронів, ворожі навчальні корпуси, пункти управління та зв'язку. За інформацією ВМС ЗСУ, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал із обслуговування пусків шахедів, та курсантів, які навчалися завдавати ударів по території України іранськими мопедами-камікадзе. Одному з найкращих підрозділів Сил оборони Центру спеціальних операцій А СБУ сьогодні 30 років. На рахунку хлопців з Альфи унікальні спецоперації в тилу ворога та вражаючі результати на полі бою. Понад 1000 знищених ворожих танків і чимало битв, про яких розкажуть лише після війни. З нагоди свята спецпризначенці отримали державні та відомчі нагороди і, зрозуміло, без імен та облич.